Те, отже, представляю Аль-Джазіру. Ми говорили з вами про війну на сході. Росія зараз каже, що вона має певні амбіції територіальні. Вони вже хочуть до Придністров'я дійти. Ви задоволені тим, що ви отримаєте тією зброєю, але це величезна операційна зона, якщо говорити так військовою мовою. Чи ви впевнені в тому, що ви зможете з цим впоратися, що ви зможете уникнути ще одного, не дай Бог, Маріуполя, де опиняться і військові, і цивільні в такій ситуації, так в облозі? Чи ви можете також захистити Одесу? Вона настільки для вас важлива, має значення і для світу, тому що мова йде про харчову безпеку світову. І друге моє питання щодо воєнних злочинів. Я знаю, ви дуже такі сильні меседжі щодо того даєте постійно, і на вас це впливає, ми бачимо. Який трибунал ви б хотіли? Щоб це був спеціальний трибунал саме суду для України, чи щоб це була Гаага? Який механізм ви самі бачите? Дякую. Мені все одно, як називається трибунал. Мене цікавить результат. І всіх нас, громадян України, цікавить результат. Буде це Гаага, буде це Україна, буде це інші процеси. Чесно вам скажу, відверто, не в назві справа. Справа в кількості років і кількості людей. Якій кількості людей дадуть велику кількість років за ґратами. Ось і все. Це щодо вашого другого питання. Хоча скажу відверто, ми працюємо, наші прокурори, Генеральна прокуратура працює з нашими партнерами європейськими, на спільні слідчі групи, спільні процеси бачимо і вважаємо, що буде міжнародний трибунал. Вважаємо, що буде в ньому результат. Процес іде, і мало того, я бачу таку велику підтримку в цьому напрямку. І прокурор Хан приїжджав, і ще багато інших людей, французькі спеціалісти. Нещодавно у мене була зустріч з Санчесом, да, з прем'єр-міністром в Києві. У мене була зустріч з прем'єр-міністром Іспанії. Також їх спеціалісти долучаються. Багато країн європейських будуть долучатися до цього процесу. Всі хочуть наказати винних. І всі розуміють, хто винні. Щодо Придністров'я, щодо Молдови, чи може бути і чи може статися трагедія така сама, як в Маріуполі? Так, може статися. Тисячі танків, тисячі броньованої техніки, складна ситуація, накопичування з боку Російської Федерації навколо наших кордонів, вже на нашій території. Так, вони хочуть проробити такий коридор, вони хочуть проробити коридор і мати питну воду до Криму, вони мають вже її. Вони вже зайняли всі ці території, хоча ще води немає, не так це просто, коридору замало. Там ще декілька кроків треба їм зробити. Так, всі ці ризики є. Я не вірю, що ці люди будуть зупинятись. Якщо ми їх будемо зупиняти, тоді перемовини будуть. Якщо ми зможемо зміцнити свої позиції, тоді зміцниться моя позиція на перемовинах. Але ще раз вам говорю, не можна силою, і я вважаю, що ми це довели, не можна силою і такою безлюдністю перемогти нашу державу. Неможливо. Що вони з нею будуть робити потім? Що вони будуть робити? Що вони могли зробити в Київській області? Всі люди їх ненавидять. Що? Фашисти, нацисти в свій час, вони повністю окупували Європу. І що? Що вони зробили? Чого вони досягли? Навіть в той момент, коли вони попівали шампанське у французьких ресторанах, що вони змогли? Люди їх полюбили? Ні. Вони багатші стали? Ні. Хоча обікрали всю Європу і вивозили всі твори мистецтва, тощо, багато всього. Чого вони? Вони досягли одного, що всі ці покоління Німеччини, молоді люди, які не при чому до цього всього, сьогодні вони завжди відчувають, що вони
всі історично мають вину, мають цю провину. Ось чого ти можеш досягти. Тому я не розумію, для чого. Ще один коридор, ще одна країна. Забрали вони Придністров'я, забрали. Вони забрали Абхазію, забрали Донбас. Там що? Гонконг? Там Дубай? Там що? Що там? Яка там цивілізація? Скажіть мені, хто там щасливий? Будь ласка,